Мешканці будинку 49 на вулиці Маргітича вже 7 місяців борються за право мати чисту воду, адже з кранів у їх домівках тече брудна рідина. Вони хотіли зробити воду цілодобово, фактично вони не зробили. Написали в газеті Мукачева, що зробили, все так красиво зроблено, вода фактично виключається в 12 годин і вона йде грязна. І все. А ранком це взагалі жах. 3-4 години вона йде ржава. Перш за все, людей бентежить, якої шкоди їх здоров'ю завдасть споживання такої води. Хоча інколи сюди і привозять чисту воду, проте не в тій кількості, яка необхідна. Це багатоповерховий будинок, тут проживають багато дітей. У нас якби фактично двокімнатні квартири, і в кожній квартирі проживає по 3-4 чоловіка. І фактично ми переживаємо, тому що може якась бути інфекція, хвороба. Через брудну воду забиваються труби, а також ламається побутова техніка. У нас зараз якби автомати, машинки засорюються, котли, краніки, бочки унітазні. Коротше, проблема у нас дуже страшна. У нас вдома тепер теж котел не включається, води гарячої нема. І треба викликати майстра. 2 місяці назад викликали на 600 гривень за промивку, тепер опять викликати 600 гривень за промивку котла. На камеру журналістам показали, яка вода текла із труб, коли мешканці самотужки викликали майстра, аби хоч якось прочистити фільтри. Неодноразово зверталися у водоканал, проте результату досягти не вдалося. Приходили представники водоканалу, був головний інженер і начальник дільниці. Також ми зверталися, приходили, начальник водоканалу, як завжди, зайнята людина, він нас не може прийняти, до нього попасти, у нього є приймальні дні. І ми написали листа. Пані Сюзанна прийшла туди вчора, щоб віддати воду на перевірку, адже вважає, що вона непридатна для споживання. Я привезла воду на аналізи, хотіла б знати, яке качество у нас вода. Вона сказала, у бутилка вони не приймають, тільки вони можуть виїхати і самі прийняти від нас воду. Я скажу, хорошо, ми согласні, пусть вони виїжджають до нас. Вона сказала, що не знає, що до чого, як буде. Я взяла, потім написала заявлення, що які состояння у нас, забиті екрани, і ніякі, води немає, і за що ми платимо. У Фейсбуці люди виставили шокуючі фото та відео, які підтверджують, що використовувати таку воду у повсякденному житті неприпустимо. Прекрасна вода тече, чиста, як сльоза. Нещодавно тарифи за водопостачання зросли, і люди обурюються, чому за таку якість води змушені сплачувати немалі кошти. Адже з 1 травня вартість послуг водопостачання та водовідведення майже 20 гривень. Нагадаю, затвердив тариф міськвиконком, а провладна більшість від єдиного центру та КМКС відмовилася їх скасовувати на останній сесії міської ради. Машинки стиральні поламати, колонки поламати, все поламати, я не встигаємо ремонтувати, митися не можеш, їсти варити не можеш. Взагалі нічого з водою не можу робити. Отака у нас прекрасна вода. Так що пан Балога прийміть теж виміри, що нам робити і за що ми гроші платимо. Ми воду повністю йдемо купуємо. Тож чи зверне увагу влада та водоканал на мешканців будинку 49 на знаменитій вулиці Маргітича, покаже час.